Що, стартуй. Все, давай. Оп, він стрибає у крісло і хутко включається в гру. Володимир так вправно керує кріслом колісним, паралельно граючи у баскетбол, що важко і уявити, що грає він у нього менше місяця. Перша тренування у нас була в середу, і кажуть, ти входиш в основний состав, тому що людей не вистачає, і ти в п'ятницю вже їдеш на соревнування. І ми тоді перше місце зайняли. Трибуни порожні, бо ж тренування, та у залі все ж є один глядач. Це брат Владислава Віталій, вони двійнята. Сьогодні він підтримує брата на баскетболі та рік тому підтримав його куди більш серйозне рішення. Їм по 21. Самі з Южноукраїнська, що на Миколаївщині, кажуть, росли шибайголовами. Володимир мріяв будувати кар'єру у змішаних єдиноборствах. Віталій почав опановувати програмування. Вивчилися ж на автослесарів. А там... Нам прийшла повістка з воєнкомату, типу, йти треба служити. Ну, ми не стали, типу, прятатися від когось, убігати. Ми пішли служити. Да, може, як уволюсь, то піду далі вчитися. Ну, немножко по-другому все произошло. Це було наприкінці 21-го. Вже за кілька місяців почалась повномасштабна війна. Бачив, що багато мобілізують пацанів і йдуть молоді штурмувати, а я сиджу в тилу. Чому я буду сидіти в тилу, поки молоді пацани вмирають? І попросив, щоб підписали контракт. Ну, опять же, щоб я не залишився в тилу служити в їхній часті, а поїхати в Донецьку область воювати. Просто одразу пішли в штурму і все. Ви хотіли прийти в штурму? Та ну да, чи ні. Та всі штурмують. І всі, хто би там, якої б посади не було, все одно всі штурмують. Далі були навчання. Донбас, Кліщіївка. Брати хоч і були в одному батальйоні, та на штурми їх спершу разом не брали. Пізніше ж вже воювали пліч-о-пліч. Так було і у той день. Ми повинні були оборону тримати, але, як завжди, по плану нічого не йде. І так вийшло, що ми пробили там троє суток. І троє суток я штурмував. І моя була ініціатива вийти з бліндажа і один на один перестрілюватися з ними. Першого стріляю, перший пропадає. А потім, як об'яснили, що я двоїх за двох сотів і третього ранив. За стрільбою Володимир не помітив, як над ним завис ворожий дрон зі скидом. Він падає возле мене, і я чувствую, як осколки пробивають мою п'ятку. Я пригаю рибкою бліндаж, брат наносить швидко турнікет. Я сказав, максимум високо, максимум туго. І так вийшло, що я почав виходити спокійним другом. Я той ногой, де турнікет був, 4 шага роблю, і в області ікри ламаю на 2 частини кості. І у мене нога болтається, виходить. Та згодом прилітає і в їх бліндаж. Розрив чи то міни, чи то артснаряду майже ховає їх під грудою землі та дерева. Зразу 2 200-х. І ми лежали під 2 200-ми і от цими землею, доски, що таке. І ми не могли вилізти. Дивом впіймали зв'язок і покликали на допомогу. Їх відкопали. 5 кілометрів йшли пішки. Загалом евакуація тривала близько доби. У часі в'ярі Володимиру одразу ж ампутували ногу. А от за руку Віталія медики ще боролися. Проте згодом таки довелося її ампутувати. 2 дні погрузили, і все нормально. Во-первых, є багато плюсів. Не треба мити ногу. Поняв, що життя не зупинюється, ще все впереді. Уже півроку брати проходять реабілітацію, відновлюються та шукають різні центри протезування. Однак через високі ампутації у обох випадках це виявилося непросто. У Володимира коротка ампутаційна кукса лівого стегна. Таку куксу практично неможливо повноцінно спротезувати звичайним протезом. Що стосується Віталія, то тут ситуація дещо складніша. Коротка кукса плеча, дефект стінки, медіальної стінки плечової кістки з інородним тілом. Віталій і Володимир кажуть, були у багатьох клініках в різних куточках України. Мені сказали, тільки є один варіант – це відпиляти ще куксу, відрізати ще, і поставити, типу, корзини. Це з ремішками. Обично цей протез одягається через второе плечо и второе типа держит. Плюс на жарі не работают эти датчики.
коли це все потіє. Почали самі шукати і знайшли центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Тут першими в Україні почали проводити операції із вживлення частини протезу прямо в кістку. Тобто для імпланту не потрібні ремені та шлейки. Нині, кажуть лікарі, це найкращий варіант саме для пацієнтів з високими ампутаціями. Таким протезом він навіть не то, що там буде йому легше користуватися, він взагалі просто зможе ним користуватися. Перший етап остеоінтеграції вже провели Володимиру. На операцію чекає і Віталій. Вони для військових безкоштовні, проте на сучасні протези з розумними датчиками для розпізнавання сигналів кінцівок на двох їм необхідно понад 5 мільйонів гривень. Родина братів таку суму і уявити собі не може. Це неосяжно. Допомогти хлопцям знову ступити на дві ноги чи взяти до рук м'яч можемо ми з вами. За QR-кодом чи номером карти банки, що бачите на екрані. Звісно, є мечти. Во-первых, стать первым, ну, в первую очередь это на протез. Я уже не могу дождаться этого момента. А во-вторых, пойти работать в арбитражную команду в сфере арбитража, да, трафика. А после этого там открыть какой-то свой бизнес в сфере общепита. Сейчас буду учить аналитики, программирование. Сейчас хочу записаться на этот, на курсы. Аліна Матвійчук, Євген Зозуля та Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.